Вітаємо, ми з України. Це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Сьогодні на саміті НАТО Альянс офіційно визнав Росію загрозою. Про це йдеться у новій стратегічній концепції НАТО, де Росію названо найсерйознішою та прямою загрозою для безпеки союзників. Водночас для України країни НАТО погодили новий пакет допомоги. Він передбачає нелетальну допомогу і допомогу з переходом на озброєння за стандартами НАТО. Нелетальна допомога повинна надатися терміново і міститиме в собі постачання палива, медичних аптек, системи боротьби з дронами та обладнання для безпечного зв'язку. Довгострокова допомога передбачає заміну зброї часів СРСР на обладнання НАТО. Крім того, НАТО згадав Україну у новій стратегічній концепції, нагадавши про рішення Бухарестського саміту Альянсу 2008 року, який закріпив Україна та Грузія будуть членами НАТО через план дій щодо членства. Про це йдеться у тексті нової стратегічної концепції. Україна згадується у статті 41, в якій йдеться про те, що безпека країн, які прагнуть стати членами НАТО, тісно пов'язана з безпекою Альянсу. НАТО рішуче підтримує незалежність, суверенітет та територіальну цілісність таких країн. Також на саміті НАТО офіційно запросили Фінляндію та Швецію стати членами Альянсу. З чим і вітаємо Росію. Тепер НАТО буде стояти прямо біля їх кордонів. І з чим боролися, на те і напоролися. За останні два дні було оголошено і чимало нової допомоги від інших партнерів для України. Так, Фінляндія надасть Україні додаткові 70 мільйонів євро на гуманітарну допомогу та розвиток. Франція відправить в Україну значну кількість бронетранспортерів. Німеччина та Нідерланди поставлять Україні ще 6 панцергаубіца 2000. Норвегія через Британію передасть Україні системи залпового вогню М270. А виробник Байрактар передасть безкоштовно Україні 3 народні безпілотники. Аж настільки вони вражені нашим успіхом у зборі 600 мільйонів гривень лише за 3 доби. Також прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про надання нової допомоги Україні у 151,7 мільйонів канадських доларів. Канада також надасть Україні кредит у розмірі 200 мільйонів через МВФ. А Велика Британія виділить додаткові 9,8 мільйонів фунтів стерлінгів фінансування для підтримки українських науковців. На тлі такої шаленої підтримки для України, яка не вщухає ані на день, Росію і далі топлять у щонайглибше дно. Рейтингове агентство Moody's оголосило дефолт Росії. Тепер це клеймо із Росією надовго. І об'єктивно, справи в економіці РФ далі підуть вслід за російським кораблем, адже тепер кожен інвестор чи кредитор може вимагати від Росії щонайшвидшого повернення коштів. Адже кредитний рейтинг Росії тепер у найгіршому становищі для країни. А тим часом Канада запровадить додаткові санкції проти Росії та Білорусі. Також під санкції потрапляють 15 українців, які підтримують російську окупацію. Тим часом США підвищили мито на російські товари до 35%. Також Штати заборонили імпорт золота з Російської Федерації і ввели санкції проти 45 організацій та 25 росіян. Ба більше, США внесли до чорного списку і 5 китайських компаній через імовірну співпрацю з російською армією до і після початку російського вторгнення в Україну. Уряд Великої Британії оголосив про нові санкції, які вдарили по найближчому оточенню президента Росії Владіміра Путіна. А ще Сейм Литви схвалив заборону імпорту російського газу. Відчуваєте цей контраст і різницю? Наскільки сильно світ готовий підтримувати Україну і як швидко готовий відвертатися від Росії? Більше того, з Росії продовжує виходити міжнародний бізнес, адже співпраця з країною-терористкою стає надтоксичною. Фінська Кон Корпорейшн, світовий лідер у галузі ліфтів та ескалаторів, оголосила, що продасть свій бізнес на Росії місцевому менеджменту. Після закриття угоди бізнес працюватиме самостійно і вже під іншим брендом. Виробник шин Мішлен остаточно йде з Росії. До кінця року передасть бізнес локальному менеджменту. Американська компанія Whirlpool Corporation, яка володіє марками Indesi та Hotpoint, теж йде з Росії та продає свої активи турецькому виробнику. А виробник обладнання для обробки деревини Понсе теж продав бізнес у Росії місцевій компанії.
Британський власник брендів відомих алкогольних напоїв Diageo йде з російського ринку, а офіс у Москві закриває. І локалізація російської промисловості навряд чи допоможе подолати наслідки виходу компаній з ринку. От, наприклад, через дефіцит компонентів російські сервісні центри вимушені розбирати нові та вживані гаджети, щоб дістати деталі для ремонту електроніки. Тобто тепер Росія повертається від айфонів до Nokia 3310, а краще до стаціонарних телефонів. Українська ж економіка відновлюється та посилюється. Укрпошта відкриває свій магазин на Амазон і так стає першою поштовою компанією у світі, яка це зробила. Поки в магазині є марки з кораблем та мрією, а також одяг і кепки з російським кораблем. Ну а фонд «Повернись живим», який нещодавно отримав офіційне право купувати з-за кордону товари військового призначення, вже придбав для військових 100 нових пікапів. В Open Data Bot підрахували, і з початку повномасштабної війни в Україні зареєстрували понад 51 тисячу нових бізнесів. А ще Україна заробляє на новому ринку. Лише за перший день торгів з Європою на експорт електроенергії – аж 10 мільйонів гривень. І наостанок – гарні новини з фронту. У Пентагоні відмітили, Збройні сили України дуже добре використовують на полі бою «Хаймарс» та інше озброєння. Наші захисники вже знищили 3 зенітних ракетно-гарматних комплексів наземного базування «Панцер-С1» на острові Зміїному. А ще Україна повернула з полону 144 військових, 95 з них – захисники «Азовсталі». І ми віримо, що скоро всі захисники України повернуться додому, у безпеку і до рідних. Такі новини, і з вірою у всі сили оборони України бажаємо тихої та спокійної ночі. Почуємось!